ловили рибу, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут. Пасе тебе в глибині при своєму старині. Коли зелені зірки падають у гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Життя – це тиша і сміх. Його стане на всіх. Його вистачить всім. Всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі твої мости. Я знаю всі твої маяки. Роблю ж все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише оповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай, хай без надій, хай, хай без жодних надій. Радій, рибу, радій. Любов варта всього, варта полю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого, злого виття, шаленства і милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Зараз я тільки я колесо кажу.